Це ти з друзями, коли вирішив спробувати нові фільтри в Інстаграм. А це Зінченко, у якого вселився Роналду. А це, напевно, найгірше виконання пенальті року. Привіт, це футбольні приколяси. Ми збираємо усі цікавинки соцмереж та матчів за тиждень. У цьому випуску пісня про Джокера Динамо, винахідливість бразильського футболіста та пивна естафет англійців. Понеслась. Наш партнер Перімач робить тобі цікаву пропозицію по суперкубку Німеччини «Борусія Баварія». Переходь у закріпленому коментарі за посиланням і отримай бонус 1000 гривень на перший депозит. Заряджай! «Гармаш он фаєр». Футболісти «Динамо» присвятили Денису пісню після перемоги у суперкубку над «Шахтарем». «Гармаш» забив переможний м'яч і виправдав своє прізвисько Джокера. Як можна уникнути попередження, показав нападник бразильського Сантоса Маріньо. Він порушив правила і насварився на арбітра. А коли побачив, що той потягнувся за карткою, пішов у бік і став лаятися у повітря. Рефері так здивувався, що й про картку забув. Ноу-хау по-одеськи. У нас не лише вручну фарбують газони, а ще й поливають. Перед матчем за Суперкубок України працівнику стадіону довелося крутити поливальники, щоб трошки намочити травичку. Ну, тепер зрозуміло, чому на Чорноморці завжди таке файне поле. Футбольний Майкл Джексон. Гравцю Тулузу Джону Бостоку на фотосесію вімкнули пісню його улюбленого співака. Хавбек не стримався і заходився танцювати. Його пластиці і сам Джексон позаздрив би. Півзахисник Вестгема Деклан Райс знайшов собі розвагу із фотографом. Поки той робив фото, англієць прокидував м'яч йому між ніг і тішився, як мала дитина. Італійська дідівщина. Футболісти клубу «Читаделла» влаштували гру, у якій треба лобом закинути уємність – м'яч для пінг-понгу. 37-річний капітан команди Мануель Іорі замінив м'ячик на яйце, коли настала черга юного Ніколи Варото. Ох і сміху було, коли яйце розбилося у нього на голові. Талісман лондонського «Арсенала» отримав м'ячем у голову від юного фаната. Маскот спробував себе у ролі воротаря у перерві товариського матчу з «Ліоном». Хлопчик пробив прямісінько йому у писок, і той упав на газон. Малому нічого не залишалося, як остаточно принизити суперника. Англійський аматорський клуб «Косбі Юнайтед» завершив передсезонну підготовку пивною естафетою. Футболісти спершу приїхалися на животі на спеціальному покритті, після чого випили по кухлю пива. Тепер вони точно готові до нового сезону. Готові до нового сезону? Пишіть у коментарях, за кого будете вболівати. Це були ваші футбольні приколяси. До зустрічі!